На хабарі у 6 тисяч гривень погорів, вкотре чиновник. На цей раз ним виявився завідувач районного сектору Державної міграційної служби на Волуваччині. За окрему плату посадовець обіцяв швидко та безперешкодно посприяти у виготовленні біометричних закордонних паспортів. Наразі вирішується питання відсторонення від посади та затримання. Його було затримано при одержанні цієї неправомірної вигоди у його службовому кабінеті. Тривають ще першочергові слідчі дії, грошові кошти вилучені, перевіряється причетність його до можливих інших таких зловживань. На даний час питання його затримання вирішується і потім вже буде вноситися відповідне клопотання про відсторонення його на час розслідування від посадових обов'язків. За вимагання коштів та безпосередньо хабарництво посадовцю світить щонайменше 5 років за ґратами з конфіскацією майна.